Вихідними в області пройшов черговий буревій. У мережі публікують світлини та відео наслідків негоди. Вона вирувала в кількох містах Закарпаття. Повалені дерева, проливні дощі та шквальний вітер. Такими запам'яталися ці вихідні на Закарпатті. Лише впродовж вчорашнього дня рятувальниками було виконано 28 заявок на якраз власне на проведення даного виду робіт, саме по розкрижуванню деревини і звільненню автошляхів та територій від палих дерев. Через повалені дерева деякі вулиці міст були непроїзними та заблокованими. Тут проблеми, тут дуже важко. Я оце тільки зараз вийшла і дивлюся. Страшно. Ви знаєте, молоді дерева на набережній, горіхи вирубали. Це вже 2 роки йде. А тут де таке, що дійсно треба щось робити, щось думати. Бо це платан. Він незвичайне дерево. І тому мені дуже шкода. Шкода, якщо хтось постраждав. Слава Богу, що люди живі. Місцеві кажуть, небояку увагу потрібно приділяти обрізці особливо масивних дерев. А як же? Хоча я знаю, як, старенький спеціаліст, що платани обрізати не можна. Так, як і каштани. Вони практично або зрізаються зовсім, а так обрізати, як, наприклад, липу чи ще, то їх не можна по природі, по їхній житті, так скажемо. В Ужгороді цими вихідними дерево впало на машину, що якраз проїздила. Через те, що розбилося скло, водій отримав множинні забійно-рвані рани правої кисті. Рятувальники, відповідно, і впродовж вчорашньої доби, і вже сьогодні також ліквідовували наслідки падіння дерев. Що стосується падіння дерев, то загалом було розкрижовано 33 дерева загальним об'ємом близько 65 кубометрів деревини. Також на Закарпатті знеструмлено через негоду станом на ранок 2 серпня 90 населених пунктів, у тому числі 42 частково. Найбільше населених пунктів було знеструмлено на території, що відноситься до Берегівського, Расівського та Перечинського районів електромереж. Також через негоду частково чи повністю без електропостачання залишилися окремі населені пункти, що входять до зони обслуговування Міжгірського, Мукачівського, Солянського, Хуського, Тячівського та Ужгородського районів. До відновлювальних робіт загалом задіяні аварійні бригади всіх названих районів електромереж. Це загалом 245 осіб у складі 57 бригад та 79 одиниць техніки. Станом на 14.00 2 серпня знеструмленими ще залишаються 28 населених пунктів, 32 частково. Роботи з відновлення електропостачання тривають. Над ліквідацією наслідків негоди працювали працівники ДСНС, комунальні служби, обслуговуючі компанії. Найближчими днями синоптики прогнозують і надалі погіршення погодних умов.